На сьогоднішній час, ну, якщо брати про місто Харків спочатку казати, то у нас ударів не зафіксовано, натомість ворог постійно продовжує обстрілювати населені пункти Харківського, Чугуївського і, зокрема, те, що ви зазначили, відповідно, Куп'янського району, і, зокрема, місто Куп'янськ. Ракета дійсно у населеному пункті Шевченкове влучила у декілька житлових будинків, один із них двоповерховий, декілько, умовно кажучи, там квартирний. Так, одна жінка, працівник місцевої відповідно прокуратури, загинула на місці. Чоловік, який досить тривалий час перебував під завалами, лише на ранок там підрозділи ДСНС змогли його деблокувати і дістати із важкими травмами, доставлені до місцевих медичних закладів. Ворог так само продовжує обстрілювати і ті населені пункти, які знаходяться вздовж всього, умовно кажучи, кордону Харківської там області із Російською Федерацією. Ну і у нас ведуться активні там бойові дії нашими ЗСУ на відповідно Куп'янському напрямку, де ворог постійно намагається відповідно контратакувати і відбити втрачені ним раніше свої позиції. Пане Олеже, найгарячіше питання останніми тижнями – це наближення холодної зими. Що відбувається на Харківщині? Наскільки в умовах, коли ми не можемо передбачити, якою буде зима і де буде тепло, як готуєтесь до цього? Ну, у нас підготовка йде там, де ми планово, можемо так сказати, запускаємо, мовно кажучи, теплопункти, відповідно, котельні. У нас вже 98 житлових будинків, які ми планували під'єднати до тепла, вони вже під'єднані. 511 з 518 котелень вже наразі працюють, це 96%. Це там, де ми можемо відновити, в тому числі по Ізюму, по Куп'янську і по Вовчанську в тому числі. Значить, продовжуємо відновлювати електроенергію, що теж пов'язана із можливістю подачі теплоносія. Зокрема, відповідно Куп'янську Узловий за декілька місяців сьогодні вперше отримав електроенергію. І далі будемо рухатися по цій громаді для того, щоб далі менші населені пункти так само отримали цю там електроенергію. Тобто, оскільки люди, якщо навіть немає централізованого опалення, вони зможуть якимось чином альтернативними засобами там опалювати свою оселю. Так само продовжуємо під'єднувати і відповідно газопостачання до абсолютно різних населених пунктів нашої там області, і там подекуди, наприклад, у Липцях ще електроенергії немає, але відповідно газопостачання ми вже відновили. І це знову ж таки напряму там пов'язано із розмінуванням, яке у нас іде, оскільки Харківська там область вона найбільш засмічена, визначено так на предмет вибухонебезпечних механізмів, які у нас тут знаходяться, які у нас тут залишили там російські війська.